Година, і ви вже не у Львові, а майже в центрі Києва. І навпаки. Український лоукостер Wizz Airline відкрив рейси зі столиці до нашого міста. Пасажири, які прилетіли першим рейсом, наразі задоволені. Вилітали із Жулян, це в місті, в Києві, не потрібно їхати там на таксі чи потягом в Бориспіль, і це значно полегшує подорож. Летіли годину, але за відчуттями насправді значно менше. Задоволені, що побачили нарешті сніг у Львові, бо в Києві його немає. Ціна на квитки доступна – від 620 гривень. Щоправда, це тариф лише з ручною поклажею і без багажа. Наша вартість, починаючи з 620 гривень, конкурує тільки з купе-вагоном. Ми знаємо, скільки зараз коштує СВ-вагон, ми знаємо, скільки коштує і скільки поїздів їздить до Львова. І наш розклад, і наша вартість дозволяють сподіватися на те, що громадяни пересядуть до літаків. А ще за мандрівку на крилах Wizz Airline можна розрахуватися тисячею, яку нараховують за вакцинацію. Ми приєдналися до програми Кабінету міністрів України, і ми вже відкрили можливість для наших громадян скористатись цією тисячею на рейсах Київ-Львів, Київ-Одеса. Тобто на всіх внутрішніх рейсах, які виконує наша компанія, ми вже долучились. Тож тепер до Києва зі Львівського аеропорту дістатися можна у будь-який час доби, кому як до вподоби. Ми нарешті маємо дуже багато рейсів до Києва зараз. Це ми маємо Motor Січ, Air Ocean, Розу Вітрів і тепер Wizz Airline. Тобто маємо 4 авіакомпанії, які виконують напрям рейси до Києва, крім того, що деякі з них там декілька рейсів в день мають. Зверніть увагу, так само маємо різний час. Ми маємо 7 ранку, 12 година, 11 година, потім 18, ще й 20. Тобто тепер є момент саме такий вибору, коли хто хоче до Києва дістатися, хто хоче з Києва до Львова. А крім внутрішніх рейсів, Wizz Airline уже з грудня пропонує перельоти до Праги, Тбілісі та Барселони. Ольга Іващук, Роман Маленький, 24 канал.